Живі карі очі його загораються, обличчя блідне і витягується, скалічена рука нервово потирає коліно. І тільки незворушний оселедець тримається, ніби його господарю однаково. Але це не так. Йому зовсім не байдуже, тому що розвідка, наголошує Гора, працює за законами воєнного часу. Життя на Сході теж протікає геть не за мирним сценарієм. І людей, що віддають свої життя на східних рубежах, хоронять з військовими почестями. Це не АТО, як хтось думає, щоб виправдати свою громадянську пасивність. Це війна, яку влада намагається втиснути у вузькі штанці антитерористичної операції. І війна ця не на Сході, вона в Україні. І стосується вона кожного. Тихе плесо. Було чи наснилося? Десь там за бортом мирне помешкання, мирні клопоти, мирні захоплення, усміхається вуса. Але це не важливо, бо тепер, каже Гора, він мертвий. Ні, він фізично існує, служить в українській армії, виконує бойові завдання. Володіти зброєю – то є велика відповідальність. Якщо у людини буде зброя, то ця зброя буде повернута насамперед проти влади. Це брехня, бо вбиває не зброя, вбиває людина. Лісника вони вбили не за те, що в нього була зброя, а тому, що він вмів вбивати без зброї. Він вмів вбивати словом. Люди мовчать. Чому? Вони бояться. Це тільки так, отакі люди, які пройшли це, і вони своє відбоялися. Вони вам говорять в очі те, що є. Байдуже, бо ми вже померли. І ми вище за все маємо свою честь, людську честь, гідність. І ми за це стоїмо. Поки у державній політиці щодо агресора присутні напівтони, напівзаходи, не оголошення війни, а серед українців немає єдності, доти війна триватиме. Гора промовляє це з впевненістю. Він на фронті майже від початку бойових дій і точно знає, чого вартує людське життя. Але у кожного своя ціна. Вміння жити чесно дає вам можливість погинути гідно. То вони гідно йдуть всього життя. Це життя. А тут це не життя. Тут це обов'язок кожної людини. Поронити своїх немовлят, своїх всіх, байдуже яких, ким народжених. Навіть тими сепаратистами, навіть у тій Рівному, у Буковині, у Закарпатті, куди вони поїхали. Але земля Криму, вона не належить кримчанам. Вона буковинським дітям належить так само, як кримчанам. І не мусять, і не, ні один, ані кримський татарин, ані росіянин казати, що я хочу, щоб тут була Росія. Не мусять. Вони крадуть в мене, в моїх дітей, в ваших дітей. Не мусить бути федерації. Крим має бути звичайною областю. Звичайною, така як Харківська, Запорізька. Ті, хто сюди покликав росіян, мають позбутися права голосувати на останні там 25 чи 50 років. Мусять бути припинити їх громадянські права всі. Всіх тих слідчих, всіх суддів, прокурорів треба звільнити негайно, без права займати і викладати цю науку. Хай роблять, що хочуть. Оце мусить бути. Тоді, за 50 років, на цій землі буде життя. Для того треба воля. Гора не приховує емоцій, бо є що сказати. Тут, на східних теренах України, багато патріотів, які втратили свої домівки і все майно. Вони почуваються у рідній країні людьми іншого сорту. Поки місцеві військкомати нерідко саботували мобілізацію до лав ЗСУ, хлопці йшли у добробати, а їх довгий час держава не помічала. Хто там мені буде казати, що там поприходили з якимось там волонтерським нагородами? Так будь з якими нагородами? 18 людей
досі не нагороджені. Що людина один раз чинила подвиг, другий раз чинила, третій раз. Тоді людина гине. У нас вже троє таких, які загинули. Подають подання ще одне посмертно. І дає замість Героя України орден за мужність третього ступеня. І хай вдавиться та родина загинувшого героя. Отаке ставлення влади до патріотів. До тих, йшли маршом сексуальних меншин по Хрещатику. Скільки ще імен втрачених у боях товаришів. Імен побратимів, яких тепер нарікають учасниками бандформувань і закликають бути законослухняними, визнати себе такими. Ті, хто створював у 2014-му антиросійський фронт, нині нерідко не у числі захисників, а в переліках розшукуваних державою. Звісно, на війні може трапитися різне, як і загалом у житті. Але хіба за те стоїмо? – запитує Гора. Патріоти України, добровольці, вони ніде не ділися. Ми не всі загинули в котлах, як сподівалася влада. Ми є і ми будемо робити свою справу. Дуже багато людей, яких взяли просто з бойових порядків. Прокуратура і ВСП не їдуть на передову лінію. Вони бояться, там стріляють, там можуть вбити. Там навіть просто як виходиш, і там зараз і прилетіло. Ні, вони виманюють. Дайте нам допитати. А тоді, коли вже вийшли десь за 20-25 кілометрів, вивезли бійця, вони дають постанову суду, забирають і везуть на Київ. Це добре, як на Київ, а то вони везуть у Артемівськ, у Слав'янськ, у Старобільськ, у Сєвєродонецьк. Там судді живуть у Луганську і у Донецьку. І кожен день їздять через сі виконувати свої обов'язки, працюючи на Україну. То і судді вони живуть на тій території окупованій. Це сепаратисти, які продали Україну. Немов димова завіса, довгу чверть століття незалежності на територію Донбасу висів непереборний смог уявної дружби між народами радянського зразка із вкрапленням міражу дешевої ковбаси. Та, власне, держава не дуже старалася його розвіяти. Тепер за тих людей, які знаходяться тут, не в окупованій території, а на звільненій території, їх ніхто не катує, ніхто в них не краде, не віджимає ніякого їхнього майна, їх годують. Там, де стоїть наш батальйон, їм роблять світло, ремонтують техніку, тому що ми частково мусимо використовувати їх допомогу, їх техніку в себе на передовій. Селище україномовне. Воно має українську школу. Українську школу з українською мовою викладання. Але російську церкву Московського патріархату. Тому всі люди, які говорять до нас українською мовою, говорять, що влада Порошенка
влада Києва зробила злочин на Майдані, що всі, хто погинули за цю владу, вони злочинці, і вони не розуміють людей з Донбаса, і ми маємо почути Донбас. Німецький державний діяч Отто фон Бісмарк свого часу зауважив, що війни виграють не генерали, а шкільні вчителі та парафіяльні священники. Ці позиції Україна не потурбувалася вчасно зміцнити. Жителі Донбасу, що вийшли з Радянського Союзу, так повноцінно і не стали громадянами незалежної та суверенної держави Україна. Ця війна поставила все з ніг на голову. І тим цінніший той час, що залишився кожному. Чи то день, чи десятки років – байдуже. Як прожити день, Григорій Сіваченко точно знає, а як життя. Після війни залишається тільки війна. Так, принаймні, здається зараз. У мирному житті є все те, чого він не любить. Подвійне дно, толерантність до ворогів, бюрократія і пересмикування ковдри на себе. Але немає розуміння і поваги до людини у військовому строї. То яке воно – життя? Доки вона жива, доки вона в раковині, живе за законами природи. Ще потім, коли її вийняли там, протягом там, 100 років, пам'ять людська, вона ще прилине. А тоді вона порох, її нема. То ви, те, що ви називаєте життям, це зрадження один одного, сидіння на шиї один одного, щоб отримати якнайбільше гроші, щоб віддати їх ще комусь. Це не життя. Дуже невеликий відсоток людей, які знають справжнє життя, і вони їм живуть. То тим людям не жаль віддати це життя. Для мене закінчилося оце життя раба. Раба системи. Надія.